Відійти з Бахмута, мовляв, не страшно, ви збережете сили, збережете ресурси для майбутнього наступу, і от підійде важка зброя, тоді можна буде вже говорити про відвойовування. А як підсумувати, як спільну риску під різними цими позиціями, оцінками підвести? Я на 100% довіряю нашому генеральному штабу, тобто повністю підтвердженню, абсолютно. Якщо є рішення тримати Бахмут до останньої можливої точки, то так і буде все реалізовуватися. Чи Бахмут насправді є стратегічним об'єктом? На мій погляд, так. І ось чому. Він має в собі як і політично-ідеологічну складову для росіян в першу чергу. Вони там уже поклали стільки особового складу і людей, і техніки, що не можуть відступити назад. І нагадаємо, що Російська Федерація за 11 місяців зазнала чимало поразок на території України. Починаючи від потоплення крейсера Москва, закінчуючи блискучими українськими харківською та херсонською операцією. Ця ж війна і почалася з того, що був наказ вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської області. І Путін вчергове такий наказ віддав, щоб десь на березень це таке сталося. Тому вони відступити не можуть. І насправді є суто практичний момент. Війна на 95% є війною артилерії. Вантажівками не довозишся на передову усю необхідну кількість боєприпасів. Потрібна залізниця. І такий залізничний вузол там є. Це Дебальцево. Від Бахмута до Дебальцево 42 кілометри. Хаймарси працюють на відстань 84 кілометри. Отже, противнику критично необхідно відтиснути наші вогневі рубежі. Навіть якщо нам і доведеться здійснити тактичний маневр, то нагадаю, це щось подібна ситуація, як із Сєвєродонецьком, а після Сєвєродонецька через якийсь час склалася блискуча харківська операція. Отже, у загальному підсумку битва якась з якійсь точці може бути програна, принципово виграти війну. Румунія у Першій світовій війні програла усі битви Австро-Угорщини, але у підсумку виявилася у табору переможців. Важливий аргумент останній. Так, важливо правильно бачити стратегію, правильно розподіляти сили і використовувати кожен момент, коли може здійснитися, зреалізуватися певний перелам, і от його точно не відпускати. Але є от які оцінки теж від Інституту дослідження війни. Не всі військові експерти, як би сказати, серйозно ставляться до цих висновків, але все ж таки дійсно ЗМІ їх публікують, аналітики на Заході працюють з відкритою інформацією в першу чергу. От з неї роблять такі певні узагальнення. От їхнє узагальнення, що Росія не спроможна вести кілька великих наступальних операцій. І тому кажуть, що все ж таки Росія зосередиться на більш вузькій ділянці фронту. От в ці зимово-весняні місяці. І найближчим часом це може бути захід Луганщини, частина Донеччини. І, наприклад, про Запоріжжя. Спробу наступу на Запоріжжя навряд може йтися. Про північ в цьому узагальненні своєму зараз аналітики інституту навіть не пишуть. Але от цікаво, що кажуть, що на Бахмутському напрямку росіяни зосереджуються, при цьому ігноруючи фактично околиці Донецька, тобто іншу ділянку фронту, власне, у Донецькій області. Чому так? На мій погляд, росіянам критично важливо зацементувати хоч якусь лінію розмежування. Насправді не важить яку, важить, щоб вона була. Чому? У Російській Федерації до кінця весни насправді почнуться величезні проблеми. Як в економічному сенсі сьогодні запрацює так зване паливне ембарго, і на мій погляд, щонайменше на третину буде обрушений їхній бюджет. Це неймовірно багато. А також почнуться дійсно серйозні пробуксовки у частині воєнно-промислового комплексу. Він, до речі, деградує, я би навіть сказав, не зі швидкістю у місяці, а зі швидкістю у дні. І вони прекрасно усвідомлюють, що якщо вони зазнають класичної воєнної поразки в Україні, тобто ми виб'ємо їх з усіх наших територій, то найімовірніше Путін втратить своє життя, а Російська Федерація стане на шлях свого розвалу. І вони, направду, вважають, вони у цьому упевнені, що кидаючи колосальні піхотні хвилі і в напрямку того самого Бахмута, вони зможуть добитися від нас, від українців, якогось перемир'я. І на мій, і на користь такої аргументації, мені видається, є ота так звана риторика Лукашенка, що, мовляв, давайте з українцями підписувати якийсь пакт про ненапад. На мій погляд, говорить не Лукашенко, а говорить Путін. Ба навіть прем'єр-міністр Угорщини висловив подібну позицію, що поляк
пора про щось там домовлятися. І навіть Ердоган, президент Туреччини, дав сигнал, що нарешті треба шукати якусь точку дотику. Нагадаю, про перемовини просить слабша сторона. На мій погляд, зараз не може бути ніяких умов для переговорів. І, як казав останній командувач армії УПА генерал Хоружний Василь Кук, перемовини з ворогом мають тривати рівно на довжину автоматної черги. Разом з тим підкреслю, що рано чи пізно з боку Російської Федерації капітуляція таки буде підписана. Усі війни без винятку закінчуються якимось документом. Пане Петре, ось в певних прогнозах, які, ну, мабуть, навіть уже кілька останніх тижнів звучать в тому числі від українських очільників, дійсно йдеться про те, що Росія спробує наступати. Імовірно, це буде протягом лютого, можливо, березня. І, імовірно, Росія буде пробувати наступати із різних напрямків. Навіть не відкидається північний напрямок і Білорусь. Про це теж говорять і українські експерти, і українські очільники. Водночас зазначають, що ось такий наступ із різних напрямків, він може бути, ну, якщо не просто неймовірно складним, то навіть, можливо, і нищівним для самої Росії, тому що і ресурсів не так багато, і армії насправді не так багато, щоб розтягувати її за такою величезною лінією фронту. Як ви бачите, от зараз уже протягом кількох місяців ця думка обговорюється, але видно і, вочевидь, російські зусилля. Із них можна зробити висновок. Росіяни готуються до цього, чи все ж таки вони готуються до того, аби тиснути на якийсь конкретний напрямок, наприклад, Бахмут? Давайте ми відмодифікуємо цю точку зору, а в частині наступу. Та на східному плацдармі він триває. Штурмові дії, починаючи від Вугледара, особливо на дузі Сіверськ-Бахмут, та це ніщо інше, як різновид наступу. На мій погляд, коректніше поставити питання, чи відважаться вони на акт божевілля і суїциду, бо це буде актом божевілля і суїциду, повторно ударити у бік столиці. І давайте підемо від протилежного. Якщо на початок цієї війни вони мали 200-тисячний добрий, якісно озброєний, підготовлений комплекс, контингент, і найголовніше, могли забезпечити цей контингент повноцінно авіаційним ударним прикриттям, починаючи від армійської авіації, гелікоптери Мі-24К-52, закінчуючи усією лінійкою штурмовиків від Су-25 до винищувачів Су-30, Су-35, Су-34 і тому подібне. То тепер, коли наша оборона зросла кратно, коли ми маємо достатньо західної зброї, коли протиповітряна оборона на дуже височенному рівні працює, а з півночі побудована українська лінія Маннергейма, а може навіть лінія Зігфріда. За 11 місяців зроблено колосально велику роботу у частині, що стосується фортифікацій і мінування усіх можливих підходів до столиці. То виникає слушне питання, а чи не буде це божевіллям? Божевіллям буде, але з іншого боку не можна якраз це божевілля недооцінювати. Збірна Чорнобаївка, збірний острів Зміїний і мій улюблений приклад понтон через Сіверський Дінець у квітні, якщо мені пам'ять не зраджує, травні чи в травні 2022 року, де на одному місці 5 разів наводили понтон, спалили батальйонно-тактичну групу. Це 800 людей, втратили 73 одиниці техніки, і це все відбулося за одну добу. От щоб ми розуміли, наскільки в них особливе в лапках тактичне специфічне мислення. Чи можуть на такий крок піти? Можуть. Як казав великий римський мислитель Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Імперія падає, імперія агонізує і в боротьбі за подовження свого життя може здатися до чого завгодно. Чи буде такий сценарій для нас болючий? Та однозначно так. Війна сама по собі мерзенне і огидне явище. Чи переламає хід війни? На мій погляд, ні. Тільки видовжить їхній крах.